Тим часом столична влада продовжує капітальний і ямковий ремонт шляхів. Цьогоріч у Києві планують відремонтувати понад 700 тисяч квадратних метрів доріг та зробити капітальний ремонт на 50 вулицях. А ще на дорогах почали облаштовувати підвищені пішохідні переходи. Про оновлені вулиці та безпеку руху у сюжеті Вадима Ярошенка. Зручна дорожня розмітка та якісне асфальтове покриття. На проспекті Правди проклали кілометр нового шляху. Востаннє тут робили ремонт понад 30 років тому. В даному випадку було спочатку зроблено фрезерування 6 см, потім вкладання 6 см нового шару асфальтобетону. Залучений покращений асфальтобетон B20 МКА. Це полімер асфальтобетон так званий, який має значно кращі фізичні показники. Завдяки досконаленій технології вкладання дорога має прослугувати з десяток років. Втім, це лише початок. До осені мають відремонтувати ще 4 кілометри проспекту. Кожен день по проспекту Правди проїжджають десятки, може бути сотні тисяч автівок. Зараз можу сказати, у нас є перевищення надходження в бюджет. Ми робимо все, щоб надходження було. Тому будемо ці гроші інвестувати в інфраструктуру, для того, щоб кияни відчували. Зміни йдуть. Мер зазначив, що цьогоріч новий асфальт покладуть на частині проспекту Перемоги – від метро Берестецька до Шулявської. Загалом у місті планують відремонтувати понад 700 тисяч квадратних метрів доріг та зробити капітальний ремонт на 50 вулицях. Та окрім комфортних умов для автомобілістів, у столиці впроваджують і сучасні заходи безпеки руху. Зокрема, біля військового госпіталю облаштували підвищений пішохідний перехід з перепадом висоти в нуль. Якщо ви будете рухатися зі швидкістю більше 60 км на годину, вам буде дуже незручно проходити цей пішохідний перехід. Це перше. Друге, якщо взяти людей, які користуються, чи людей з обмеженими можливостями, чи навіть молодих батьків, які користуються колисками, то в даному випадку набагато зручніше переходити цей пішохідний перехід. Ще один такий перехід є на вулиці Суворова. Надалі їх встановлюватимуть у місцях з найбільшим транспортним навантаженням та там, де є скарги на водіїв, які перевищують швидкість. Подібні засоби безпеки руху з'являться біля шкіл та лікарень. В місті Києві знаходиться 1600 кілометрів доріг. На кожній вулиці декілька переходів. Так, знаєте, одночасно все зробити, дуже короткий термін, неможливо. Ми запроваджуємо нові системи, новий ноу-хау, те, що вже опробовано на Заході, і те, що комфортно для тих людей, хто переходить через такі переходи з одного боку, з іншого боку, водії не мають можливості розганятись, ліхачити на цих вулицях. Тобто це безпека і комфорт. А ще дороги облаштують сигнальними світлофорами та новими дорожніми знаками. Вадим Ярошенко, Андрій Ніконов, телеканал «Київ». Станцію метро, на якій жодного разу не були пасажири, відкрили для громадськості і журналістів. Львівська брама прийняла перших відвідувачів, щоправда, лише на годину. Про перспективи станції дивіться у наступному сюжеті. На львівську браму вирушаємо від станції Сирець. До недобудованої підземної зупинки статись можна лише на метро. Для журналістів і громадськості запустили спеціальний потяг. 10 хвилин подорожі, і ми там, де зазвичай не стають поїзди. І заходимо одразу в середній зал. Голі бетонні стіни, поржавілі конструкції, а також сталактити і сталагміти. У такому стані львівська брама зустріла перших відвідувачів. Утім, у метрополітені заявляють, зовнішність оманлива і зупинка готова на 80%. Аби зі станції привода вона перетворилась на повноцінну платформу, потрібно добудувати вихід. Станція в нас працює в такому режимі технічному, але вона працює. Для завершення, звичайно, достатньо багато потрібно коштів. І, напевне, левова частка цих коштів – це якраз спорудження ескалаторних нахилів, встановлення ескалаторів і спорудження виходів з цієї станції. Споруджувати станцію почали у середині 90-х, утім так і не завершили. Забракло коштів на побудову виходу. Ця платформа – одна з найглибших у Києві. Від поверхні її відділяє 90 метрів. Тому тут буде два ескалаторних зали, як на Арсенальній. Згідно проєкту, це станція з двома нахилами ескалаторів без колійного розвитку. Тут немає, не буде стрілок, сигналів. Також тут черговий персонал станції, чергує по станції. Це на даний момент 4 чоловіка. Зовні львівська брама буде схожою на Лук'янівську. В облицюванні переважно використають білий мармур.
Сейчас актуальный эскиз. Это считается утвержденным и актуальным. Один пилон будет беленький, на него опираться как батарка, один зелененький. Вот. В остальном, собственно, это обычно Киевская пилонная станция глубокого заложения. Відкриття підземки на Львівській площі розвантажило б цю частину міста. У метрополітені розповідають, що за відповідного фінансування станцію можуть добудувати за півроку-рік. Богдан Берненко, Дмитро Кокутов, телеканал «Київ». На правому березі відкрили перше відділення травматології. З'явилось воно у Київській міській дитячій клінічній лікарні номер 1. Ремонт по-європейськи, новеньке обладнання та просторі палати на 30 дітей. Які ще зручності чекають на маленьких пацієнтів та коли відділення запрацює? Далі у сюжеті. Майже 3 роки перша дитяча лікарня чекала на відкриття травматологічного відділення. І от головний лікар із гордістю показує новенькі палати меру Києва Віталію Кличку. Дуже важливо, щоб колектив лікарні, колектив відділення зробив все для того, щоб діти з найменшою, найменше відчували, що вони в лікарні. Під час ремонту усе було продумано так, щоб тут зручно було і дітям, і їхнім батькам. Навіть окремо є маленька кухня. Найбільше уваги приділили палатам. Є індивідуальні та загальні на 3-4 дитини. Вони просторі, оснащені багатофункціональними ліжками, на кожному з яких м'яка іграшка. Тут в цій палаті також знаходиться і стіл, так, де можна буде посидіти, і тумбочки хороші, так, і телевізор є. Може, не в усіх палатах буде телевізор, так, але тим не менше ми будемо старатися максимально покращити комфорт дітей. В кожній палаті знаходиться санвузол, в якому є і туалет, і рукомийник, і душова кабінка. У столичних травмпунктах обслуговується щодня понад 100 дітей. Тому таке велике відділення – необхідність. На спорудження місто виділило майже 4 мільйони гривень. Окрім цього, спонсори та волонтери допомогли наповнити його інвентарем на ще 400 тисяч. Є маніпуляційна, є перев'язувальна, є гіпсувальна. Ці кімнати повинні бути відокремлені. Тому що після оперативного втручання – це чисті оперативні втручання, їх треба перев'язувати. Маніпуляції – це інші, не після операції перев'язки, а ін'єкції, всякі маніпуляції – це маніпуляційна. А гіпсувальна – це гіпс, це поломані руки, поломані ноги, поломані, це треба знімати переді. І в одному місці це робити недоцільно. Тому і було продумано так, щоб оці всі були в різному місці. Єдине, чого зараз не вистачає відділенню, так це медичних сестер. Адже робота тут практично цілодобова, а ставки не такі вже й великі. За словами Віталія Кличка, цю ситуацію місто намагатиметься виправити. Хто буде працювати в місті Києві на мізерну заробітну платню? Ми робимо все для того, щоб інвестувати, підтримувати професії, дуже важливі професії. Хочу ще раз нагадати, ми зберегли надбавку 20% до окладу медичних працівників, хто працює в комунальних медичних закладах. Хочу запевнити, ми будемо виносити це питання на підвищення заробітної платні працівникам медичної сфери. Перша дитяча лікарня – один із найпотужніших медзакладів столиці. Щороку тут лікується майже 20 тисяч діток. Тому початок роботи травматології – це лише перша ластівка. Тут уже планують відкривати окремий травмпункт, а також осучаснювати приймальне відділення. Вероніка Сектим, Сергій Савчук, телеканал «Київ». Понад 100 столичних підприємств представили свою продукцію на виставці, присвяченій Дню Києва. Їхні товари мають попит не лише на вітчизняних теренах, а й за кордоном. Чим дивували виробники відвідувачів, дивіться у сюжеті. Ось ці світлодіодні вироби придумали і впровадили у серійне виробництво столичні науковці. Нині вони стаються популярнішими серед українських споживачів, бо набагато економніші, аніж звичайні лампи розжарювання. Лампа розжарювання має енергетичну ефективність 10 люменів на ватт. Люмени – це кількість світла, 10 люменів на ватт. А лампа світлодіодна сьогодні вже має 140 люменів на ватт. 14 разів вже сьогодні можна сказати, що це економія електроенергії. За ціною майже як китайська, вітчизняна світлодіодна продукція краща за параметрами, переконують винахідники. А ось ці сонячні панелі дають можливість українцям не лише забезпечити себе власною електроенергією, а ще й продавати її державі, непогано на цьому заробляючи. Ці вироби також продають у сусідні країни, а складові – навіть до Японії, бо вони вирізняються серед інших якістю. Загалом всі використовують для елементів більш простий, менш якісний кремній. У нас якісний, чистий. Тому за час експлуатації, за 25 років сонячної панелі, вона виробляє електроенергії набагато більше, ніж
деякі конкуренти. Цю технологію столичні науковці використали у мобільних фотоелектричних модулях для бійців на передовій. У польових умовах цей пристрій одночасно заряджає 6 мобільних телефонів або 4 рації, або один ноутбук. Причому він набагато витриваліший порівняно з зарубіжними аналогами. В першу чергу це ставилася задача, щоб він працював в будь-яких умовах. Тобто його можна бросати, по ньому може переїхати навіть автомобіль, або він може захистити від якогось осколка, його розкрити, і він буде працювати. А ця унікальна система опалення може заощадити кошти українців узимку. Якщо неї замінити газовий котел, то платити доведеться вдвічі менше, бо ця система ефективніше подає тепло, а схему її легко пояснити на прикладі гри у більярд. Салма передає тепло, якщо у вас шар іде прямо в лузу. Якщо електродний котел, то він, або індукційний, він через борт. А якщо теневий, через два борта. А якщо газовий, через три борти. Розумієте? Длина путі, як говорять, різна. Тому ми і маємо таку ефективність. На виставці представили також медичні розробки. Ось цей прилад поліпшує рухливість і мову людей після інсульту чи дітей з ДЦП. Іноземні аналоги обмеженіші у функціональності і у шестеро дорожчі. З допомогою електростимуляції заставляють мишці сокращатися. І тим самим реакція від рухання йде в головний мозок, і нервні клітки мають можливість переучуватися. Загалом на виставці свою продукцію представили понад 100 столичних виробників. І вся вона заслуговує на міжнародне визнання. Всі вони використовують передові технології і дуже конкурентоздатні. Тому я впевнений, що їм треба більше допомагати з нашого боку. І рахую, що ми маємо це робити, а не перейматися лише комунальними підприємствами. Треба дивитися шире. Світлана Жайворонок, Сергій Савчук, телеканал Київ.